Добрий день, заходьте, будь ласка. Бусина. Вона не ходить задніми лапками, а забрали її від собак, вони б її просто роздерли б. Недавно з'явилася маєчка, вона ще не адаптувалася. В неї лапка була поломана, ну вона так і буде ходити, тому що переділювати не можна. Марсик. Марсик мій кот. Старенький. Да, Марсюша? С одним глазиком. У нас полипы в носу. У нас, вот видите, сопли. Мы хрюкаем. Мій хороший, кому він потрібен? Тільки мені. Я його дуже люблю. Урсон маленький. Він старенький. Дуже. Він вже не бачить. І Жужа досить молода. Собака улибака. У неї були не дуже гарні хазяїва. І при всьому тому вона не злобилась. У мене було до 20 котів. То одна дівчинка принесе, Яніна попросить, там ще кого-то підкинуть, кого-то заберу, кого-то ми лечимо. Вони самі ко мені приходили. Мій мішка, йому вже 13 років. Я йшла додому з роботи, він просто за мною пішов. Ще молодий. У мене була моя Маша. Їй було 23 роки, коли вона померла 2 роки тому. Я їй казала: Машуня, я тебе прошу, доживи до 30, і ми з тобою попадемо в книгу рекордів Гіннеса. Ото коли я збираюсь на роботу, я все убираю. Вода, ножи, це закрито, нічого немає. Тому що якщо я ставлю кастрюлю, ми відкриємо і сидіть. Ободрали мені обої, ви бачили. Покажіть. Ну нічого страшного. Це всього лиш навсього бумага, яка переклеюється. Ви не представляєте, яка це прелість, коли вони тут у мене гонки устраивають в пол першого ночі. Коли тваринка бігає, шкодить, це в мене, Боже, яка прелість. Значить, вона здорова і їй гарно. Дівчатки купили мені лампу. Я ось так ставлю. Ее включаю, ухожу, и она где-то часа 2-3 здесь убивает все микробы, вирусы и так далее. Я одна осталась, на жаль, у меня рідних немає. Рідні – це Яніна, це моя сім'я, це Галина Велика, це Таня. Я відкриваю дверь, вони отут все полукругом садяться і кидаються мені в ноги, і мама прийшла. Я їх мама. Як ти научиш ребенка доброте, сочувствию, коли у тебе не буде примера? Заставить любити животних я не маю права. Чоловік може сам собі допомогти, тому що він чоловік. А животинка прийшла к тебе, помоги їй. І ти побачиш, як вона буде благодарна тобі, і тобі це зачтеться. Це 100%.